На Донбасі минулої доби бойовики 13 разів обстріляли українські позиції. Ворог знову застосував заборонену мінськими домовленостями зброю. Зокрема, окупанти гатили з мінометів 82-го калібру, а також із гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найманці били у районі Золотого 4 на Луганщині. Однак у штабі кажуть, противник вів вогонь поза межами ділянки розведення військ. Сьогодні на сході дві ворожі атаки.